У 25-річного жителя Михайла Коцюбинського лабораторно підтвердили коронавірус. Про це Суспільному розповіла виконувачка обов'язків селищного голови Ніна Ворог. Чоловік повернувся із Польщі, в Україні січня був у розшуку. Його підозрюють у незаконному заволодінні транспортним засобом, розповіла речниця поліції області Юлія Ковтун. Під час перетину кордону хлопця затримали. Коли їхав із Польщі наш житель селища, то він був у бігах. І його на кордоні спіймали. І там на кордоні зробили тест. Тест був, ну, не виявлено нічого було на кордоні. Але коли його привезли у Чернігів, і коли зробили лабораторний аналіз, показав тест COVID-19. 19 квітня у Чернігівському районному суді чоловікові обрали запобіжний захід. Відправили під домашній арешт. 6 поліцейських, суддя та секретар судового засідання, які контактували з підозрюваним, зараз знаходяться на самоізоляції. Сьогодні зранку у приміщенні суду провели дезінфекцію. Це кадри, відзняті під час її проведення. Як повідомив голова облдержадміністрації Андрій Прокопенко, чоловік у задовільному стані. Він перебуває під наглядом сімейного лікаря. Зі слів Ніни Ворог, нині під домашнім арештом та на самоізоляції. Разом з ним самоізолювалися його мати і рідний брат. Завтра у селищі проведуть дезінфекцію вулиць. Нагадаємо, в цілому на сьогодні в області 13 випадків інфікування коронавірусом. Одна людина померла, троє одужали.